Сьогодні планово вимикатимуть світло в усіх областях України. Найбільше відключень, попереджають енергетики, відбудуться у Київській, Черкаській, Чернігівській та Житомирській областях. Ну і про нинішню ситуацію будемо говорити з нашим гостем. Сергій Нагорняк, народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, доєднався до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Місяць, як енергетики у режимі нон-стоп працюють над відновленням розбитих російськими військами енергетичних об'єктів. Розкажіть, який обсяг зруйнованого вже вдалося відновити? Чи вистачає ресурсів, людей і обладнання? Знаєте, велика кількість сьогодні енергоресурсів наших пошкоджено ракетними обстрілами. Наші енергетики роблять все можливе і неможливе для того, аби якнайшвидше відновити електропостачання до наших домівок і зменшити обсяг аварійних відключень і планових відключень. Але справа в тому, що там в довоєнний період для того, аби полагодити таку кількість зруйнованих об'єктів, потрібно було там часу до року, а можливо і навіть більше. Сьогодні вони роблять все можливе і неможливе для того, аби перемкнути там певні якісь режими і зробити нам можливість подати електроенергію до наших домівок. Але сьогодні знову ж таки черговий приліт на Вінниччину в важливий енерговузол, і сьогодні вночі вже задіювали Укренерго відповідні аварійні відключення. І в нас сильно постраждав саме якраз енерговузол центральної частини України, це якраз і Київська, і Чернігівська, і Черкаська, і Житомирська області, те, що ми бачимо сьогодні, аварійні відключення. І друга частина проблеми – це те, що вже станом на сьогодні в пікові години навантаження нам не вистачає 1500 мегаватт-годин. І якраз ці аварійні відключення і планові відключення дають можливість нашій енергосистемі працювати більш-менш нормальному режимі, щоб вона не вимкнулась. Тобто я правильно розумію, тут два чинники – і дефіцит електроенергії, і удари російських військ. Так, дефіцит спричинений в першу чергу тим, що сьогодні 6 атомних енергоблоків в енергодарі, на жаль, не працюють. Вони були до того, як окупована була ця територія, тимчасово ми сподіваємось і віримо в наші Збройні Сили, що якнайшвидше вони її відвоюють, енергодар, і атомна Запорізька електростанція буде працювати на українську енергосистему. І сьогодні ці 6 енергоблоків не працюють, а це біля 6000 мегаватт, яких нам вкрай не вистачає в нашій енергосистемі. Перше, це дефіцит сьогодні електроенергії, генерації. Саме друга частина проблеми – це те, що ворог ракетними обстрілами обстрілює наші підстанції «Укренерго». І третя частина – це те, що обстрілюють на саме якраз балансуючу потужність. Це і підстанції «Укргідроенерго», і наші теплові електростанції. Одній з енергокомпаній раніше говорили про те, що обладнання не вистачає вже ремонтувати, і це чималі гроші, йдеться про десятки мільйонів. Наскільки ми забезпечені нині цим обладнанням і здатні відновлювати зруйноване? Справді, ситуація надскладна. Сьогодні компанія «Укренерго» робить все можливе і неможливе, задіючи абсолютно весь штат своїх співробітників, які працюють без вихідних і вдень, і вночі для того, аби полагодити зруйновані об'єкти. Компанія «Укренерго» задіює свої резерви саме в обладнанні, але ці резерви, на жаль, закінчуються. І ми звертаємося до міжнародних партнерів, до наших. Міжнародні партнери відшуковують можливості, але мова йде про те, що не так швидко є можливість там закупівлі цього обладнання з-за кордону і доставки його в Україну, тому що їхня енергосистема працює на інших там потужностях, і віднайти саме те обладнання, яке потрібно сьогодні нашій компанії державній, не так просто. Сьогодні міжнародні партнери більше допомагають саме якраз генераторами малих і великих потужностей для того, аби забезпечити в часи відключення саме якраз інфраструктуру, та яка там необхідна критично, скажімо так, лікарні, школи, дитячі садки і там водоканали і таке інше.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк говорив, що Україна розглядає усі сценарії, у тому числі блекаут. От що вказує на те, що цей найгірший сценарій може статися? І за відсутності електрики, чи є альтернативні способи забезпечення людей теплом і водопостачанням? Тепло має бути в наших домівках. Я сподіваюся, у великих містах це теплоелектростанції, які працюють, ТЕЦКи. Але знову ж таки, ми не застраховані від чергових прильотів. Ми будемо сподіватися і вірити в наші Збройні Сили України, в наші протиповітряні Збройні Сили, які сьогодні ППО працює. І ми бачимо з того, що сьогодні надходить до України додаткові засоби протиповітряної оборони, і будемо сподіватися, що менша кількість ракет досягне своїх цілей, ту, яку там ставлять перед собою наші вороги. Ми віримо в те, що наші Збройні Сили будуть більше збивати ракет, але ми розуміємо, що там ворог підступний, він задіює як ракети, так і дрони. І сьогодні саме якраз дронами було вражено на Вінниччині чергову підстанцію, яка і там призвела до аварійних відключень в центральній частині України. Це вже з 4 ранку були задіяні аварійні відключення. Отже, а яка альтернатива? От, наприклад, я проживаю в будинку, в якому все від електрики залежить, і водопостачання, і теплопостачання так само. Немає електрики, немає тепла. Ситуація може бути складною. Спрогнозувати на 100%, яким чином буде діяти ворог і яким чином себе убезпечити, на жаль, не можна на 100%. І альтернативного там опалення у великих містах, ну, на жаль, не можна задіяти. Це і опалення, це і водопостачання, і водовідведення. І, на жаль, генераторами, які б нам не надавались там партнерами, ми не зможемо перекрити ту потужність, яка необхідна нам для забезпечення життєдіяльності міст наших великих. Ми вже згадували про допомогу генераторами від наших партнерів, союзних країн. Кабмін скасував ввізне мито для низки товарів, і, зокрема, на генератори та акумулятори. Чи дійсно ціна на них не підвищуватиметься тепер або навіть знизиться? От які гарантії? Ви знаєте, я сподіваюся, що там після того, коли Кабінет міністрів знизив там податки на ввезення цієї продукції, і сьогодні велика кількість підприємців вже завозить саме цю продукцію, да, і генератори, і акумулятори. Я сподіваюся, що ціна хоча б зростати не буде. Я не говорю про зменшення ціни, але хоча б зростати не буде. Я б радив би там українцям не поспішати купувати за останні кошти генератори. Це не панацея. В квартирних будинках вона вам точно не допоможе. Це тільки може бути там в приватних будинках або там бізнес, який потребує для того, аби в нього там працював ресторан, заклад якийсь, чи для цього потрібно в квартирних будинках. На жаль, він не допоможе. Ви не зможете забезпечити електроенергії, там живлення всього під'їзду, наприклад. Це складно зробити насправді. Тому не варто віддавати останні кошти за генератори. Я б радив краще українцям додаткові кошти, хто ще має, донатити на Збройні Сили України. І Збройні Сили мають ворогу бити його ще сильніше для того, щоб ворога зменшилось бажання бити у відповідь. Повністю вас підтримую. Давайте поговоримо тоді про житловий фонд і про опалення. На 70% забезпечене нині і житловий фонд, і будинки соціальної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На деокупованих територіях основною сировиною для опалення є дрова. От чи розглядається державна підтримка ОСББ також дровами як альтернативний спосіб? І хто це за це відповідатиме на місцях? Ну, об'єктивно кажучи, на жаль, в середині листопада буде складно перевезти ті міста, які не підготовились влітку, буде складно перевезти їхні там опалення, да, їхніх будинків на альтернативні види палива. Це буде надскладно зробити, тому що в такий короткий період часу ці речі не робляться. Це міста зазвичай заздалегідь готуються до цього. І це якраз в частині відповідальності міської влади, тому що ми розуміли, що ці обстріли ворог готує на зиму. Вони розпочали їх трошки раніше, вони розпочали з жовтня місяця ці обстріли критичної інфраструктури, саме енергетичної. Тому за один день, на жаль, і за два тижні мало ймовірно, що
міста або якісь там приватні будинки зможуть перейти на альтернативні види палива. Я сподіваюся, таке, що тепло в наших домівках буде. Ми маємо його берегти в першу чергу в своєму серці, і обов'язково ми цю зиму переживемо, і на весну будемо вже з теплом. У нас немає вибору, тому що українці – переможці. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Чекатимемо на нові зустрічі. Це був Сергій Нагорняк, народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.